Позбавитись всього радянського та російського. У Дніпрі з початку війни змінили назви вже більш ніж 70 вулиць. Серед них і Таганроська в Амурно-Дніпровському районі. Вона тепер носить ймення професора Володимира Полишенка. Він прожив складне життя, та воно було пов'язане з Україною. Відкритий продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Про доброго друга міста Полишенка і як реагують люди на дерусифікацію Анастасія Вільхова розповість. Перші перейменування у Дніпрі стартували у 2015 році. Тоді Дніпро попрощався з вулицею Комсомольською, сквером Ілліча, провулками братів Трофімових та Дзержинського. Загалом майже 250 назв есересерівського спрямування. В радянські часи до Другої світової війни йшла масова така більшовізація і комунізація. Навіть якщо вулиці не мали якогось антирадянського сенсу, їх перейменовували у радянський лад. Так, щоб створити свою радянську пропаганду, яка просякала повністю суспільство від радіо, кіно, так і до назви топонімів, так назви вулиць. У робочій групі міської комісії з топонімізмів наголошують, у планах на наступні два роки перейменувати ще майже 400 вулиць. Та поки комісія вирішує, яка вулиця буде наступною, деякі топоніми вже українізували. Серед таких і Таганрогська. Нині вулиця носить ймення Володимира Пилишенка. Володимир Пилишенко був людиною, яка дуже тісно пов'язана з нашим містом. Справа в тому, що він мав величезний сентимент до Дмитра Яворницького. Він вважав його своїм натхненником. І оскільки Володимир Пилишенко був колекціонером книг, то під час візиту Бориса Філатова до Рочестера, це Сполучені Штати Америки, у них була зустріч. І Володимир Пилишенко запросив нашого мера до свого дому. Мені пощастило там бувати. Повірте, це будинок повністю набитий книжками. Ну, власне, результат – коли все життя людина колекціонувала книги. І професор Пилишенко запропонував Борису Філатову подарувати цю бібліотеку для нашого міста. Книжкова колекція Пилишенка в Центральній бібліотеці Дніпра налічує 8 тисяч книг. У 2019 році пан Володимир Васильович став фундатором міської книгозбірні української діаспори. Він передав Дніпру частину своєї колекції унікальних і історично важливих книг та видань, які друкувала українська діаспора в різних країнах світу. Це бібліотека, де представлена так звана діаспорна література, тобто література, видана українською діаспорою в тих країнах, де вона, власне, живе. Канада, США, зрозуміло, в першу чергу Бразилія, Аргентина, Німеччина, Австрія, тим словом, де живуть українці, де вони видають, читають книжки. Ми отримали дві партії. Одна партія за його життя – це ті книжки, які він сам за допомогою Олега Репана прибирав і нам передав. Це перша партія 5 тисяч книг, і потім вже після його смерті ще нам 3 тисячі книг прислала його родина. Унікальна колекція ще й тому, що серед книжок і ті, що видавалися на початку 20-го століття, і сучасна література. Цінності книжкам додає ще й те, що деякі примірники мають і підпис авторів. Якщо ми згадуємо про найцінніші книжки в нашій колекції, то хотілося б показати, наприклад, цю книжку. Це Василь Барка «Океан». Книжка подарована професору Володимиру Пилишенку, власне, від самого автора. Тобто такі книжки з автографом авторів теж для нас надзвичайно цікаві і цінні для нас. Аби дізнатися, що думають дніпряни з приводу перейменування, знімальна група «Відкритого» поїхала на вулицю Пилишенка ще місяць тому та Таганроську. Та й дивом натрапила на найстарішого мешканця вулиці. Анатолій Григорович мешкає тут з пелюшок. І хоча чоловік 84 роки прожив на Таганроській, до дерусифікації ставиться позитивно. Я хоч тут і родився, ну, рік я був в окупації при німцях. Ну, як би це так, я от сам собі думаю, як би це так, мій дід розмовляв би про німецькому. Ну як це так, ну як це так? Ми на чужій мові розмовляли, на чужій мові. Ну як це так? Оце мені... Ми на Україні живемо, ми повинні на українській мові розмовляти. Росія сама робить все, щоб на території нашого государства состоялась дерусифікація. Ви це робите за одно покоління.
і навсегда. Жодних проблем з заміною документів, запевняє міська влада, жителі перейменованих вулиць не матимуть. Зміна назв в електронному форматі, тому для цього не потрібно нікуди ходити, а тим паче оплачувати. Нові адресники з'являтимуться поволі, а ось це вже мають робити самі мешканці, керуючі компанії ОСББ та ЖБК. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».